Я хотів би трошки нагадати, що це вже третій представник «Слуги народу», який включається в наш ефір. І це добре. Покази не збігаються, тому що пан Веніславський, наприклад, на самому початку ефіру говорив, що процедура відсторонення пана Разумкова відбувалася без порушення регламенту. Пан Юрій визнає, що порушення таки були. Пані Буймістер взагалі говорить, що порушень було достатньо багато. Ви якось узгодьте між фракцією, між собою, якщо ви ще збираєтеся разом. Тому що відповідальність будете нести ви всі. Це перше. Друге. Пан Юрій говорить, що він хотів би змінити регламент, щоб закони приймалися швидше. Але насправді хочу нагадати, що антиолігархічний законопроект, який ви також прийняли, дуже швидко. Виявляється, що ви там налажали, тому що в законопроекті прийнято дві норми, які суперечать одна одній. І тепер доведеться його або переголосовувати, або приймати ще якісь правки. Тому швидко не означає добре. І третє, от мене вже запитання. Разумкова назад приймете, якщо він попроситься назад у фракцію? Ваша особиста позиція. Дякую. Дякую. Перше питання відповідає дуже просто. Воно стосувалося не процедури відкликання, до речі, спікера з посади, а вона стосувалася прийняття законів інших. І я пояснював цю позицію. Я не вважаю порушення, я вважаю різним трактуванням, різними юристами цього регламенту. Для того, щоб цих суперечностей не було, регламент треба привести до порядку і трохи видозмінити. Не заради того, щоб швидко приймати, а заради того, щоб не було елементів, які блокують нормальну швидкість. Я за нормальну швидкість, не за турборежим, для того, щоб всі розуміли і за що голосують, для того, щоб суспільство розуміло, що приймається, встигли реагувати всі представники якихось професійних асоціацій, бізнес-асоціацій, якщо це потрібно, інші якісь профспілки, не тільки професійні асоціації, могли також реагувати на подібні ситуації, якщо це їх стосується. І наступне питання, це що стосується, чи приймемо Разумкова назад. Знаєте, є там якісь такі технічні моменти, яким чином саме він може покинути нашу фракцію, тому що, наскільки я знаю, з технічних моментів він автоматом після відкликання з посади спікера повертається до фракції «Слуга народу», і якщо я не помиляюсь, фракція «Слуга народу» має його тоді виключити з своїх лав, і він тоді залишається, стає, точніше, позафракційним, може ним залишатися або доєднатися до іншої фракції. Тобто на даний момент, наскільки мені відома інформація, немає бажання, знаєте, його, так би мовити, до кінця залишати всіх можливостей там депутатських, так, оскільки все ж таки, незважаючи на розбіжності, які виникли зараз, до нього проявлялася велика повага, і це можна було бачити під час фінального голосування і того, як ми всі практично 99% напевно залу встали, аплодували йому і дякували за його роботу стоячи. Ну це знову ж таки якийсь певний дисонанс. Тобто робота незадовільна. Ми з людиною прощаємося, дуже нормально. Але я вважаю це, стоячи я вважаю це дуже людськими відносинами, тому що є таке є така фраза: дружба дружбою, служба службою. Так, ну от можна залишатися в людських відносинах, але по робочим питанням мати розбіжності, і коли люди дорослі розходяться по цим робочим питанням, вони кажуть: добре, зараз нам не по дорозі, тепер працюємо окремо, але повага залишається все одно. Юрій, і от нам дуже приємно, що до нас вмикаються представники «Слуг народу», і в нас, ну, принаймні мені так здається, думаю, Наталя погодиться, що у нас доволі конструктивний діалог, ми всі один одного чуємо, не перебиваємо, вислуховуємо. Це важливо, це дискусія, якою вона має бути. Юрій, ще одне питання, і воно вже, дякую, можливо, навіть дискусію. Складніше, ніж питання Разумкова. Розслідування щодо офшорів президента Зеленського. Так, з одного боку, ми знаємо, що президент Зеленський займався бізнесом, він мав успішний бізнес, і його фільмовиробництво було одним з найуспішніших не лише в Україні, а й на території колишніх країн Радянського Союзу. Це беззаперечний факт. Але президент Зеленський, коли йшов до своєї посади, зокрема, на пам'ятних дебатах на НСК Олімпійському, не раз згадував Петрові Порошенкові офшори. І казав, що це недолік. Його, не може президент мати офшори. І тут на другому році президента Зеленського виявляється, що він також не гребував офшорами. Ну і є ті 41 мільйон доларів, які були виведені. Ну, ми не знаємо, скільки, які
скажімо так, чеки на виробництво свого продукту Коломойському виставляв Зеленський, коли працював на 1+1. Можливо, там і були ці 41 мільйон доларів. Але є інші чутки, що таким чином виводилися гроші з Приватбанку. Як ви до цього ставитеся? І знову ж таки, чому ось уже який день з приводу цього мовчить президент Зеленський? Висловлюються слуги народу, дехто підтримує навіть теми офшорів, хоча це доволі дивно звучить. От що буде далі? Тому що, ну, мені здається, що для багатьох виборців, в тому числі Володимира Зеленського, от це розслідування може стати серйозним шоком, так що найменше. Давайте розберемо кілька фактів, і так само конструктивно, які було до цього. Дякую, що ви даєте таку можливість. По-перше, розберемося з тим, що було відомо, що іноземні юрисдикції у Володимира Зеленського ще тоді кандидата, вони були, і про це повідомлялося, просто це не зазнало тоді широкого розголосу. Про те, що вони були, і те, що він їх передав в управління своїм друзям, колегам, чи кому він там, я за всі компанії зараз вам не можу відповісти, я не його адвокат, не юрист, але це було передано. І це є право в кожної абсолютно людини передати будь-кому в управління, чи продати, чи передати. На це всі закони про це говорять, і так робили багато хто. У 2019 році було підведено риску, декларація була подана. Я впевнений, що якби в НАБУ, в НАЗК були будь-які підстави вважати, що щось було подано неправильно, то перевірки були. І зараз подібна перевірка здійснюється. Якщо будуть раптом знайдені подібні факти, що мало сумнівно, то впевно ми про це дізнаємося. Якщо ми говоримо далі про ту інформацію, так звані ці Pandora Papers і так далі, ту інформацію, яка вийшла, нагадаю, що вона стосується 2012 року і раніше дат. Ми знаємо про те, що була певна, не знаю, витік чи крадіжка з серверів персональної інформації фінансових установ, про що, зокрема, було повідомлено ще, до речі, в 2020 році. В 2020 році, я вам нагадаю історію, її використали для того, щоб знецінити акції певних комерційних підприємств у Європі, тоді вони впали приблизно на 5%, і певні відомі і не дуже відомі імена на цьому досить непогано заробили. Цю історію цього року вирішили витягнути якраз напередодні, на мою думку, переговорів з МВФ, для того, щоб ударити ще раз по Україні, і всередині України, і поза її межами, щоб прибити трошки її репутацію. Проте я впевнений, що навіть зустріч Зеленського з Байденом не відбулася, якби Байден знав про якісь нечесні оборудки нашого президента. Повірте мені, вони знають набагато більше, ніж навіть просочуються в подібні дуже вагомі і серйозні засоби масової інформації. Те, що засоби масової інформації оприлюднили, я не маю сумніву в їхній вагомості, серйозності і тій кількості журналістів, які перевіряли інформацію. Але я вам вдячний за те, що ви не маніпулюєте так, як цим робили інші засоби масової інформації, і не кажете, що це стосується зараз цього періоду, лише кажете, що в цих записах дійсно згадується прізвище Володимира Зеленського. Тому повторюсь, ми повинні зачекати, якщо перевірки щось вияснять, то вони про це оприлюднять, і ми повинні пам'ятати, що це стосується 2012 року і далі. І ще одна річ. Повторюю ще раз, ви правильно сказали, що заради виробництва якісного продукту і захисту юридичних прав використовувалися на території колишніх республік Радянського Союзу, я впевнений, що інших іноземних країн, тому що перекладалися фільми і англійською мовою, і іншою мовою перекладалися. Юрисдикція Великобританії є однією з найбільш захищених юрисдикцій. Саме тому з 12-го року починаючи, ну, напевно, що це, власне, тоді почалося за дану інформацію, використовували це як захиститися, тому що вартість цих прав є надто важлива. Що стосується виводу грошей, давайте так говорити відверто, не виводу, треба правильно говорити, на мою думку, а отримання оплати за послуги. Це трошки інше. Тому що якщо ми говоримо про виведення в офшори грошей з України протягом останніх 30 років і осідання їх, наприклад, на Кіпрі, а потім зворотні іноземні, так би мовити, інвестиції, які за останні роки зменшилися. Тому вони і зменшилися, тому що Кіпр фактично перестав бути класичним офшором, як він був. І ті люди, які зберігали там кошти, перестали менше до України інвестувати, тому що їм стало вигідніше переводити це в інші юрисдикції, де є менше оподаткування, відповідно, не оподатковуватися з Кіпру. З Кіпру вони фактично вже повтікали. Тому давайте говорити ще раз відверто. Юрисдикція
отримання оплати за кошти, а все решта, якщо може і треба, перевірити НАЗК, НАБУ, іноземні компанії, Сполучені Штати, будь-хто. Тобто тут ситуація відкрита. Ви ще запитували, чому президент цього особисто не коментує. Для мене відповідь дуже проста. В 2019 році він подав усю інформацію, і я впевнений, що у нього є більш важливіші справи, ніж кожного разу реагувати на звинувачення, яке, на його думку, і впевнений, на думку його команди, не має підстав. Тому команда, звичайно, що дає певну реакцію, чим пояснює фактично все те, що я сьогодні повторив. І ще одне, Юрію, вже останнє запитання. Можливо, в студії гостей будуть. Якщо можна, я так розумію, ви можете побачити наш ефір. Я би попросив і нашим глядачам ще раз нагадати, і Юрію показати оцю графіку фігура Pandora Papers, так, і скільки? 38 українських політиків, 19 російських політиків, я зараз по пам'яті намагаюся згадати, ну, і там от в першій десятці згадані Об'єднані Арабські Емірати, Гондурас, Колумбія, Ангола, і от ми в цьому рейтингу, Росія на другому місці, Україна на першому. І це вже запитання, в тому числі, і до нинішньої влади, тому що дуже багато зараз і чиновників, і міністрів. Це люди, яких ви привели. Там, от, там нема розшифровки, хто в ті 38 потрапив. Ми зараз подивимося її. Але тим не менше, що ви про це скажете? Я, дивіться, до кінця кілька, щоб бути, знову ж таки, конструктивним, хотів би для себе отримати відповідь на питання. Я думаю, що у вас їх немає, але мені не зовсім зрозуміло формулювання саме чи політиків, адже я чув інше формулювання, що просто відомих людей і політиків. Там є артисти, спортсмени і так далі. І ви зараз, знову ж таки, кажете, немає розшифровки конкретно там по іменам. Дивіться, от вже нам, Юрій, якщо можна, Володимир Зеленський, Сергій Шефір, перший помічник президента, Борис Шефір, шеф-редактор студії «Квартал 95», і людина, як так чи інакше, вона наближена, мабуть, до президента, Андрій Яковлев, сценарист, режисер студії «Квартал 95», Іван Баканов. Це люди, які в розслідуванні фігурували. Олександр Ткаченко, інші офшорні операції. Рінат Ахметов, це зрозуміло. Олександр Герега, народний депутат. Тобто є політики в тому числі з оточення президента. Буде добре, президента. Якщо ви називаєте ще інші прізвища. Так, є буде інші, досить так, справедливо, абсолютно. Щоб баланс зберігався. Але нам обіцяли, коли Володимир Зеленський приходив до влади, він все-таки казав, що це буде нова, абсолютно іншого формату політика. В тому числі без офшорів, так? Це звучало і не на давайте я тоді пісні. Ще раз повторно відреагую. Ця ж інформація стосується 2012 років і раніше, правильно? І пізніше. Але пізніше підтвердження я такої інформації, пробачте, не чув, правда. Якщо стосується пізніше, то треба розуміння. Культура сплати податків. Культура сплати податків. Що таке в першу чергу офшор? Це є оптимізація податків і несплата податків в себе в країні. Як людина, яка уникала сплати податків, може декларувати, що вона є чесна і вона по-чесному буде працювати далі. А коли ми говоримо про Бориса Шефіра, ми ж розуміємо, що Зеленський весь свій бізнес переписав на Бориса Шефіра. Це не то, що є людина довірена чи близька, це є надто довірена і близька. І виходить, що просто людей обдурили. Обдурили всіх українців, обдурили тих 73% українців, які проголосували. Тому що казали, що буде чесна політика, буде вчитель історії, умовно кажучи, керувати державою, і все буде зовсім по-іншому. А тепер ми бачимо, що є абсолютно не так. А ваш голова фракції, пан Архамій, я щиро сказав, що офшори, виявляється, це добре. Ну це вже є блюзнірство просто. Давайте, ну, це визнавати. Пішов трошки не конструктив, я спробую все ж таки конструктивно відреагувати. Я не знаю, який у вас досвід в бізнесі, скільки років, і чи ви коли-небудь спробували дізнаватися, як насправді реєструються офшорні компанії. Тому дозволю собі просто висловити свою думку. Офшорну компанію зареєструвати дуже легко. Звичайно, що не кожен громадянин це може зробити, тому що вартість такої реєстрації, ну, від $1000 середня, там, 2, 3, 5, 10, 15, 20 і далі, в залежності від юрисдикції. Повторюсь ще раз, взагалі поняття офшор – це
ви ведете бізнес за кордоном певної країни. Ви можете поїхати, вийти в море на кораблі, вийти в нейтральні води, ви вже будете в офшорі, розумієте? І так проводяться дуже багато, до речі, трансплантації від тих країн, в яких це заборонено, якщо ми говоримо про медичну сферу. Тому офшор – це не обов'язково погане. Повторю ще раз, це от таке погане слово, насправді є теж проти того, щоб робити бізнес поза межами своєї країни, якщо люди працюють саме тут. Але ми не знаємо, яким саме чином створювався той бізнес, який ми говоримо про квартал 95, де базувалася там, скажімо так, головна його частина. І якщо, напевно, це було на той момент необхідно, то вони сформувалися саме там. Було б добре, якби президент так міг пояснити більше. Пан Юрій, у вас є офшори? Я завершу. У вас офшори є особисто у вас? Добре, у вас немає. Юрій Камельчук, народний депутат від «Слуги народу» з Львівщини. Дякуємо, що ввімкнулися до нас.